У Сумах 15 червня відбулись змагання з кікбоксингу у ВТКА. Відкрито перші здаю США «Колос». Про те, що дають ці змагання юним кікбоксерам, розповів головний суддя змагань Володимир Писанець. Щоб стати хорошим бійцем, знаменитим чемпіоном Європи, чемпіонату світу, де вони повинні рости? Вони повинні рости от на таких змаганнях. І чим їх більше, тим краще. Віктор Чичикалов, тренер з кікбоксингу, жартує, скільки займається цим видом спорту, вже і не рахує. У його тренерському активі є чемпіони міста, області, України. Є переможці та призери європейських та світових турнірів. Цілі і задачі спорту – це воспитательна. Воспитательна стоїть во главі. Вот. Оздоровительна і образовательна. Вот. Це ті задачі, на яких строїться і спорт, і ці воспитуються молоді люди. На цей турнір Віктор Чичикало виставив двох спортсменів. Серед них 13-річний Микита Гуменов. Раніше, розповідає юнак, займався футболом, нині ж перейшов у кікбоксинг. Займається цим видом спорту третій рік. Сьогодні у першому поєдинку здобув перемогу. У своєму поєдинку Микита додає, налаштовувався йти до кінця. Каже, і вимкнення світла через російську агресію на останніх секундах поєдинку не зупинили його. Концовку держи! Концовку! Так же буду старатися до кінця. Хочу, як папа, піти воювати. Більше я нічого не можу сказати. Микита Гуменов у ваговій категорії до 55 кілограмів, віковій 2011 рік народження, у фулл-контакті провів два поєдинки і у підсумку посів друге місце. Ще один вихованець Віктора Чичикалова Олександр Сімібратов, вагова категорія до 45, вікова 2009 рік народження, завершив змагання на першому місці. Сьогодні понад півсотні кікбоксерів 2006 року народження і молодше змагалися у своїх вагових та вікових категоріях. Представники п'яти спортивних шкіл міста розіграли 27 комплектів медалей. Олександр Качанов, Лариса Дученко, Суспільне новини, Суми.